Вінниця має нову міс. З найвродливішою вінничанкою визначалась у театрі імені Садовського у неділю. Цьогоріч корону отримала 20-річна Тетяна Кияшко, студентка педагогічного університету. Про хвилювання за лаштунками, сцени і чарівні дефіле – далі Ольга Сольвар. Метушня у гримерках. Одні дофарбовують очі, інші – губи. Хтось уже любується своїм образом. А хтось і досі не може приборкати сукню, аби та лежала як шита. Кімнати переповнює запах парфумів та косметики. І разом з цим повітря хоч ножем ріж. Така напруга та хвилювання. Для більшості конкурсанток сьогодні вихід на велику сцену перший в житті. Кажуть, обійшлося без скла у туфлях та підпилених каблуків. Дехто, аби хоч трохи зняти напругу, прихопив із собою смачненьке. Кажуть, сьогодні можна. Будь ласка, у нас тут є і печиво, і шоколадки є, але це так. А чому? Навіщо? Для підняття настрою? Ну як це навіщо? Ми ж люди, ми ж хочемо їсти. А як же фігура? Ну сьогодні на це вже нічого не вплине. Ну, зранку з 10-ї години до цього моменту ми робили зачіски, робили макіяж, тренувалися. Ну це трішки виснажливо, але це того варто. Досягнення кожного вже попасти у 16-ку цього року, але все ж таки, мені здається, кожна дівчина, яка зараз присутня на конкурсі, кожна мріє про корону. Навіть якщо вона про це не зізнається, так тихенько там в глибині душі. Потрібно вірити у себе і у свої сили. Краса врятує світ. Тим часом театральну залу наповнюють глядачі. У кожного своє поняття про красу. Це повинна бути личність, прежде всего. І повинна бути, звісно, зі всіми параметрами відповідати красоті. Не параметр, повинна бути гармонія. Вона повинна бути витончена, не схожа на всіх, зі своєю, як би кажуть, ізюмінкою. Повинна бути немножко наглою, але не на сьогоднішньому конкурсі. Гарною від природи, не знаю, доброю, щоб ця доброта в неї сіяла. Тому що я подивлюсь дівчата, є такі стервозні, а є просто природна краса. І ось залишаються лічені хвилини до першого виходу претенденток на корону міс Вінниця. Вони отримують останні настанови і підбадьорення. Не волнуйтесь, підходіть, все буде добре, все буде замечательно. Прекрасно виглядите. Дякую. Як я сюди попав? Нарешті старт. Ведучі беруть слово і запрошують фіналісток. Дівчата дефілюють у вечірніх сукнях. І одразу одне з найважчих випробувань – конкурс «Питання-відповідь». Красуні не губляться. Ким зі спортсменів ви захоплюєтесь і все-таки у кого мрієте взяти автограф? Я захоплююсь нашими українськими спортсменами. Це Узілковим, Лук'яненком, Шашкевичем та, звісно, Андрієм Шевченком. Всього у програмі 5 виходів на сцену. Щоразу дівчата дивують енергійністю, гарною подачею вбрання. Відпочивають лічені хвилини, допоки на сцені художні номери. Але найважчий для більшості – вихід у купальниках. Так відверто демонструвати свої принади дівчата не звикли. За годину більша частина програми позаду. Журі покидає залу, аби визначитись, хто з конкурсанток найчарівніша. І ще кілька секунд, і ось ця срібна корона дістанеться найкрасивішій вінничанці 2014 року. Як бачите, нікому не дозволено навіть торкатися до неї. Довго журі не радилось. За хвилин 20 повертається на сцену. Тож починається церемонія нагородження. Насамперед спонсори відзначають своїх фавориток. Далі переходять до головних номінацій. Відтак, другою віце-міс стала Юлія Шакалова. Першою – Ольга Пелішенко. А от титул «Міс Вінниця» 2014 року виборола Тетяна Кияшко, 20-річна студентка педагогічного університету, майбутній хімік-біолог. Вона ж і міс глядацьких симпатій. Мама в залі, мама видела, но
мама в шоке, так же, как и я. Конечно, я весь вечер на нее смотрела и думала, молись, как и я молюсь. И Господь мне помог выиграть. Вообще, очень тяжело проводить мероприятия развлекательного характера в такое время. Но мы не могли не провести, потому что девчонки 2 месяца готовились. И это вот здорово. Щодо загальнонаціонального конкурсу, то його ніхто не відміняв. Тож у нашої красуні Тетяни попереду не менш напружений період підготовки. Міс Україна запланована на середину липня. Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал «Біта».